Вам, мабуть, було б цікаво дізнатися, як зустрічали Новий рік та зимові свята наші пращури. Отож, зараз детально про все дізнаємось. До студії ми запросили Олега Репана, кандидата історичних наук, наукового співробітника, консультанта музею історії Дніпра. Отож, пане Олеже, дуже раді вас бачити у нашій студії. І ось ці зимові свята, вони найдовші. І завжди люди хочуть дива, казки, чогось такого, здійснення усіх мрій, так? І приходять якраз ті постаті, які нам допомагають у тому, щоб всі наші мрії збувалися. Ну, я думаю, вас вже говорили, з Миколая до Йордана українська Рамадана, так? Так, це точно. Ми всі чекаємо на... Не знаю, раніше на Діда Мороза чекали, потім Санта-Клауса почали чекати. Святого Миколая. Святого Миколая. Так. Всі, так, діти ж зараз дуже люблять усіх одразу. І нехай їх буде побільше. Кому зараз віддають перевагу, на ваш погляд, і кому би треба було? Насправді, треба немає. Людина віддає перевагу тому, кому не вважає за потрібно. Ми, слава Богу, вільні люди в вільній країні. Але справді це дуже цікава річ про те, Дід Мороз, Святий Миколай. Розумієте, оці різдвяні, новорічні свята, вони, той же самий Святий Миколай, він також приходить до нас з європейської традиції. Так? Тобто це святий, давайте не забувати, що це та людина, чому, власне кажучи, він дарує подарунки, ну, цим чемним діткам, так, на Миколая, на 19 грудня. Річ у тому, що сам святий, він був небідною людиною, і от він дивився, хто дуже сильно потребує, і таємно, щоб ніхто не бачив цього, він допомагав їм. От, власне, з цього і з'явилася традиція подарунків від Святого Миколая. З Дідом Морозом також доволі цікаво. Ще в Російській імперії починається поступово переосмислення цього персонажа. Річ у тому, що сам Мороз – це справді слов'янське, ну, скажімо, такий дух зими, дух морозу. До речі, в Україні він має ще одну назву – Зюзя. Річ у тому, що замерз як Зюзя. Не в Західній. Ні, Білорусь, Полтавщина. Так. Це у нас кажуть замерз як Зюзя, тому що це якби другий, ну і не забувайте ще один момент, як він виглядає. Тобто його уявляли як людину з такими скляними очима. Ну, власне кажучи, ще кажуть п'яний як Зюзя, та, який так виглядає. Червоний як Зюзя. Річ у тому, що він, оцей Мороз або Зюзя, це доволі негативний персонаж. Йому жертву приносять молоду дівчину, що вона замерзла, і він всіх інших не чіпав. Так що, взагалі, Мороз і Снігуренька спочатку це були такі дуже справжні язичницькі персонажі. Але вже в 19 столітті починається переосмислення. Частина російської інтелігенції, яка дуже не хотіла сприймати якісь західні впливи, яка, можливо, хотіла дистанціюватися навіть від християнства, вона починає розкручувати Мороза і поступово, уже на початку 20-го століття, от в Катернославі, там 1911 рік, наприклад, ми його фіксуємо, але по-справжньому він не прижився. В 1920-х роках радянська влада починає боротися зі святкуванням Різдва. Тут взагалі смішні речі, зараз розкажу. Але вони зрозуміли, що вони перемогти це не можуть. Ну, те, що ти не можеш перемогти, треба очолити, та? І 1935 рік Павло Постишев, другий секретар ЦК Компартії України, до речі, людина, яка для нас з вами дуже багато поганого зробила. Він очолював в осінь, зиму 32-го року тих людей, які забирали у нас хліб. Тобто, які грабували наших селян. Так. І, відповідно, сотні тисяч і мільйони людей – це на совісті оцього Постишева. Але добрий дядя Постишев, от він каже, давайте нашим піонерам зробимо святковий Новий рік. І в 35-му році в Харкові вперше офіційно святкуються. В 37-му році розпал репресій, розстріли. А в Москві жить стало лучше, товариші, жить стало веселей. Відбувається Новий рік, розписують план, і там Дід Мороз – і пізніше Снігуренька доєднується, і тепер все спускається вниз, всі мусять святкувати саме так. Тобто має бути не різдвяна зірка, а червона зірка, Дід Мороз зі Снігуронькою і так далі. Ну, до речі, народ як сприйняв? Могли ж... Розумієте, спочатку ж боролися з Різдвом, і люди Різдво все одно святкували, але починаються так звані утрінніки, дарунки роблять, в палацах піонерів збирають і дітей привчають до цього. І коли минуло 20 років,
то ці діти стали вже батьками. І для них це вже було нормою святкувати Новий рік з Дідом Морозом, з подарунками. І в такий спосіб відбувається поступове заміщення Різдва. А я вам обіцяв розказати історію. Так. В радянський час дуже розкручували зі спогадів Бонч-Бруєвича згадку про те, як Владимир Ильич Ленін так любив дітішек, і ось він з ним, із ялинкою. Один маленький нюанс. Це було святкування Різдва. І Ленін святкував традиційне абсолютно Різдво з цими дітьми. Але про це забули, Віфлеємську зірку, так би мовити, прибрали і поставили туди червону зірку. Ось так. Справді, історія переписувалась, перекручувалася так, як потрібно було на той час. Ми всі це пам'ятаємо, так? Але добре, що традиція ялинку ставити в будинках, вона прижилася, так. Бо в Україні не було ж такого. Так, і ялинку... в Україні дідух був. І насправді дуже цікаво, що я, наприклад, абсолютно позитивно ставлюся до ялинкової традиції, але ви знаєте, зараз відроджується традиція використання дідуха. Це страшенно цікаво, тому що дідух, ялинка, звідки вона взялася, да? Був святий Боніфацій, він рубав дуб, він падає, ламає всі дерева, і тільки маленька ялиночка, вічно зелена ялиночка, залишається. І це стало символом вічного життя. В Україні на оцей різдвяний цикл використовували дідух. Що це таке? Чи це перший сніп? Іноді, можливо, останній сніп, і з нього вив'язується, знаєте, от воно стоїть на таких лапах, так, є стовбур, є, його потім спалюють, але це справді це язичницький символ, і це символ роду, яке існує. Це взагалі символ Всесвіту через світове дерево, але зараз ми не встигнемо з вами про це поговорити. Вже стільки всього переплетено в Україні, і ялинка, і дідух. Все одно, ялиночки залишаються. Так. Ми починаємо святкувати. Дуже цікаво, як же взагалі тут, на Дніпропетровщині, святкували Новий рік, Різдво. І от давайте з козацтва почнемо. Давайте. Так? Насправді дуже цікаві речі. Річ у тому, що для козаків, очевидно, Різдво та ключове свято, але й Новий рік також дуже важливий. Справа в тому, що на Новий рік, ввечері, це вдома, сімейне свято, а потім служба Божа на Січі і перевибори старшини. Тобто кошовий отаман дякує, складає свої повноваження, і козаки обирають нового отамана. До речі, дуже цікавий момент, який дуже чітко свідчить про наші традиції. Да? У нас не помазаник Божий, а йому люди землею сипали на голову під час обрання, щоб він не забував, що він, власне кажучи, підкоряється людям. І потім вони його переобруть. Я вам наведу один приклад. 1739 рік. Насилають жалування за те, що козаки воюють. І кошовий атаман вирішив собі так акуратно в офшор вивезти трошки грошей. Козаки про це дізналися і утопили його в Дніпрі. Тобто все так дуже просто. Але 1 січня... Це ж козаки, що я хотіла сказати просто. Чим ще цікаве 1 січня? Уявіть собі на секундочку, ми би з вами в нашому місті якісь такі прибуткові речі ділили прибутки від них на рік між собою. Сунув руку в мішок, витягнув прибутки, я не знаю, від Монастирського острова, там сунув, витягнув які-небудь ТРЦ. Річ у тому, що для козаків що потрібно? Десь місця, де ловити рибу, десь косити сіно, десь рубати дерево. А вони ж різні, да? І щоб нікому не було прикро, курінний отаман підходить і для куреня свого на цей рік витягає, які саме огіддя будуть. Ось тому 1 січня важливе для козаків. І гуляти могли, конфлікти були. Ну, звичайно, бачите, стільки тут подій різних відбувається. Важливих, дуже важливих. Про конфлікти, давайте, то ми на Січі були, на півдні нашої області. А давайте прямо безпосередньо до нашого міста. 1757, наскільки я пригадую, рік. На Різдво з Лоцкам'янки. А там було російське укріплення, і там стояв російський гарнізон. Приїздить поручик Зеленін. І він йде до священника, йому треба купити церковного вина було. І тут до цього ж подвір'я входить Паланковий осавул, а Новий Кодак – це фактично наше місто, з вами обласний центр ще з часів Запорозького козацтва. Це був центр Кодацької Паланки, і заходить Паланковий осавул, тобто людина, яка керує цією областю, цією Паланкою, бачить цього поручика. І в чому феноменально? В тому, що до нас дійшов рапорт оцього поручика. І він пише там «Іде, говорит он мне о
москалі у нас тут ходять. А я йому сказав, що нет такого указа, щоб москалям тут нельзя було ходити. Ну, власне кажучи, поручику це не сильно допомогло йому. Там збереглися ці документи. Ну, це він до так, сьогодні. Так, так, так. Ну, я з ними працював. Ну, так, так. Він, скажімо так, оце написав, але його там побили. Просто, ну, цьому паланковому соволу він, явно, обличчя його якось не сподобалося. Але він спробував на ньому відігратися. Значить, цей паланковий осол Микита Плакида проводжав кошового отамана на Січ і до Лоцкам'янки. Доїхав, і потім холодно, він сів шинку погрітися. Добре, що йому донесли люди річ у тому, що про це почув Зеленін, відкрив ворота, вилаштував гарнізон, і цей гарнізон пішов до шинка бити морду Микиті Плакиді. Той вискочив в вікно на коня без сідла і не зумів втекти. Так що, але це все сталося на Різдво, такі собі різдвяні свята. Ну, в Україні взагалі свята різдвяні не завжди були з, ну, з жартами. В Гетьманщині навіть дуелі були, але якщо про жарти, давайте от позгадуємо про відновлення традицій. Амур, ну, я думаю, що наші мешканці міста знають, да, район нашого міста на лівому березі, він переважно одноповерховий. 1992, по-моєму, рік. Ну, хто відроджує традиції? Да? Студенти, перш за все. Я не знаю, чи знаєте ви, що таке водити козу? Тобто ти береш маски, вдягаєш коза. Але це насправді дуже старий, правильний ритуал. Він на Щедрий вечір робиться. І козу водять як? Дід, запорожець, маланка, коза. Козу дід, немов би, вбиває, а це родючість коза. І господар мусить проставитися. І потім всі співають колядки, коза оживає з родючістю, все гаразд, і у всіх, в принципі, все гаразд. Ну, коза ж повинна впасти обов'язково. Вона повинна впасти, а потім її мають оживити, так, розумієте? Так, так. Так ось, 92-й рік. Гурт колядників на Амурі заходить, а там такий довгий двір, сніг, і йдемо далі. Коли дядько лежить, видно, ну, дуже сильно насвяткувався, і лежить на снігу. Ну, шкода ж, і хлопцю, який збоку йде, Василю, підніми його. Він підходить, а от тормосить. І потім дядько відкриває очі. А хлопець йому каже: пішли зі мною. Він каже: ні, не піду. Річ у тому, що цей хлопець був в костюмі смерті. Уявіть собі, ви спите, відкриває очі, і вам смерть каже: пішли зі мною. От, так що, ну, справді, з гумором, ну, все гаразд. Ми ж пам'ятаємо, що вечори на хуторі Близдиканьки, так, там теж якось добре, непогано показали традиції, як святкували українці. Так. Ну, взагалі, так весело, і все це на Різдво. Ну, до того ж, Новий рік не святкували в Україні. Ну, як? Ну, знов-таки, його відзначали, ну, але так, він не був таким ключове свято, це Різдво, але, звичайно, інші, да, там, Різдво, Водохреща, Василя. І потім радянська влада вже трошки переінакшила, ми всі почали святкувати ялинки, так, Новий рік, який відбувався в кожному палаці. І зараз, от зараз, як на ваш погляд, що трансформується, що відбувається? Ми запустили Санту до нас, ну так, так, він у нас поширився. Як тепер? Про Діда Мороза забудемо? І чи все ж всі будуть разом? Дивіться, мені здається, що в цьому і гарно те, що коли вільна країна, комусь, хтось любить папа, хтось попадю, а хтось попову дочку. Ну, ви розумієте, насправді не мусить все бути однаково. Мусить бути різні речі. І ті речі, які говорять до людей, власне, нехай вони будуть. Якщо різні речі говорять до різних людей, то, власне кажучи, будь-яке нетоталітарне суспільство, воно здатне продукувати різні традиції і слідувати ним. А з приводу вихідних, от українці взимку мали менше роботи, і, можливо, вони були не так прив'язані до якоїсь там виробничої діяльності, наприклад, так? В містах трошки інакше святкували різдвяні свята і Новий рік. Трошки про це розкажіть, будь ласка. Просто дуже цікаво, знаєте, як тут було в Дніпрі. Наш, скажімо так, ну, якщо брати ще Катеринослав, та, таким певним центральною точкою був палац студентів Дніпровського національного університету, ну, власне, палац Потьомкіна. Потьомкіна, да? Чому так було для 19 століття, наприклад? Тому що там це був палац, який належав губернському дворянству. І там відбувалися урочисті прийняття губернатор, віце-губернатор, архієпископ. Ну, тобто, власне кажучи, всі
скажімо, там були, вітали один одного, відбувалися бали. Бали маскаради. І ви знаєте, ну я запрошу вас, якщо захочете, приходьте до музею історії Дніпра. У нас кілька різних речей зараз під зимові свята. Тобто у нас є екскурсія для дорослих, да, де ми більш глибоко говоримо про те, про що, зокрема, ми зараз з вами говоримо. Uh-huh. Є, наприклад, майстер-клас для дітей. Можна написати листа Святому Миколаю. Є для трошки старших майстер-клас козацького листа. Тобто там ми знайомимося, якими почерками писали, якими чорнилами. От ви будете, візьмете таку от... Перо? Ні, ви візьмете таку тростиночку, да, і от спробуєте нею пописати. Є, наприклад, коли ми виготовляємо з вами свічі, і також говоримо про різдвяні, новорічні традиції. Так ось, якщо ми повертаємося до цього, ми, зокрема, говоримо про маскаради. От той же самий музей історії Дніпра, це колись англійський клуб. Це клуб для еліти нашого міста. І от, зокрема, там відбувались маскаради, лунала музика, готувалися спеціальні блюда. І ще один цікавий момент. У нас жили дуже різні люди, крім українців, да? Німці, євреї, росіяни, поляки. І от наш святковий стіл, він був дуже різним, тому що різні народи приносили якісь свої страви, звичні для цієї кухні. Що ще таке, знаєте, цікаво? Наприклад, в тій же міській раді була традиція привітання від міського голови. І мені дуже подобається міський голова Іван Способний. Він колись, в 1911 році, вітаючи людей з Різдвом, він говорив, що кожен новий рік, да, приходить. І от коли ми говоримо «найкраще», то це не обов'язково, що там, да, новий рік буде найкращим. Це, напевно, ми звертаємося до себе і прагнемо, щоб ми, можливо, ставали кращими. І тоді цей рік буде класно. Це точно, справді, так і хочеться, щоб в кожного з нас було, тому що зміни навкруги – це одна справа, вони можуть нас не стосуватися, якщо ми не зробимо їх всередині, кожен з нас, так? Наостанок хочеться почути від вас теж побажання нашим глядачам, і може вони знайдуть час, прийдуть до музею, подивляться, і не просто подивляться, ще й майстер-клас прийдуть. Звичайно. Я би просто хотів побажати кожному з нас, щоб ми йшли вперед. От так, як ми говорили, да? От шукали в собі те, в чому ми хочемо просунутися, і тоді, напевно, нам внутрішньо буде класно, і всім навколо також буде гарно. З Новим роком! З Новим роком! Дуже дякую вам, пане Олеже. Настільки приємна, тепла була сьогодні розмова. Торкнулися багатьох періодів нашого життя, життя нашого міста і поза містом. Скільки всього дізналися, така інформація, вона рідко зустрічається. От від вас ми її почули. Тому будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Звичайно, приходьте. А глядачам хочеться побажати всього найкращого. Нехай цей рік приносить вам успіх. І нехай приносить все те, до чого ви прагнете, і нехай все буде добре.